Без води немає життя. І вже не одну тисячу років перед людством стоїть проблема достатньої кількості питної води та її збереження. А з розвитком технічного прогресу це питання набуває все більшої значимості. Промислові комплекси для своїх потреб витрачають більше 60% від загальних обсягів споживання води. Отже, її збереження – то збереження самого життя. Відомо, що ефективність виробництва великою мірою залежить від грамотного використання ресурсів. Але за допомогою яких саме технологій заощаджувати ці ресурси? Питання з одного боку складне і суперечливе, а з іншого – давно вже відоме. Приміром, температура зворотної води, що охолоджується в градирнях, має неабиякий вплив на роботу технологічного обладнання. І від ефективності такого теплообміну певною мірою залежать витрати сировини, електроенергії та палива. І кожне виробництво має бути захищеним від надмірних збитків, а кожен з нас – від погіршення екологічного стану навколишнього середовища. Акціонерне товариство «Спільне підприємство «Бротеп Еко» проєктує та виготовляє сучасні градирні будь-якої продуктивності. За десятиліття своєї діяльності фахівцями Бротепу було накопичено чималий досвід дослідно-конструкторських та впроваджувальних робіт. Сьогодні це дозволяє виконувати реконструкцію та будівництво градирень і обігових циклів на високому технічному рівні. А використання прогресивних матеріалів та технологій забезпечує економічний та суттєвий екологічний ефект. Ми використовуємо дуже багато досягнень сучасного науково-технічного прогресу. Наприклад, проєктування у нас ведеться автоматизованим способом. Так само ми використовуємо інші досягнення технічного прогресу. Як то цифровий фотоапарат, який завжди в кишені наших фахівців, які їдуть в відрядження, і потім у нас ведеться база даних по всіх фотоматеріалах, вірніше, це вже цифрові, а не фотоматеріали, і ми їх аналізуємо. І кожний, хто має доступ до інтернету, чи хоче ознайомитись з нашою продукцією, він може відкрити цю сторінку, роздивитися наше обладнання, зрівняти, порівняти характеристики, познайомитися з переліком наших замовників, а він нас сягає кілька сотень вже за цих 10 років. Сьогодні ж тільки модернізація обладнання в системі зворотного водопостачання більше ніж третини вітчизняних підприємств дозволила б зекономити значні енергетичні та сировинні ресурси. Бо такі системи використовуються на всіх енергогенеруючих станціях України. А якщо врахувати ще й комунальні послуги населенню, ефект збільшиться суттєво, не кажучи вже про соціальний аспект економії водоресурсів. Сьогодні йде у нас в обороті дуже багато води. Вода сьогодні також дуже він був, є завжди цінний продукт, але він сьогодні і енергоємкий. Сьогодні теж затрати немалі на його викидаються. Якщо в таких містах Полтава 330 тисяч населення, ми сьогодні викидаємо сотні кубів води. І тут також себе знаходить продукція Бротепа, яка забезпечує якість фільтрації економно, вигідно і значно здешевлює воду. Але раціональне використання ресурсів не вичерпується лише економічними чи соціальними міркуваннями. Зверніть увагу, над цією градирнею чисте небо. А ще донедавна великі випаровування, що були наслідком роботи звичайної теплообмінної системи, завдавали прямих збитків підприємствам через перевитрати води. Сусіди столичного заводу полімерних матеріалів добре пам'ятають, як до встановлення тут новітніх зрошувачів та водооловлювачів їх вікна затягало вологим мережевом пари. Уносів таких ні, які раніше були. Жалувалися інститути вже і прочі на великі уноси води, столби стояли. А зараз нормально встановили нові розсітілі, уловітілі пластмасові. Так що градирні надіжні. І прикладів вдалого вирішення екологічного питання за допомогою встановлення сучасних градирень можна навести багато.
приміром, в галузі газовидобутку. Заміна старих систем на нові, вироблені Братеп ЕКО з використанням сучасних матеріалів та енергозберігаючих компонентів, дозволили підвищити ефективність роботи установки вдесятеро. Технічно і навіть візуально модифікація броварських градирень значно відрізняється від своїх застарілих попередників. Адже розробка сучасних енергоефективних технологій – складна організаційно-інженерна задача. Необхідність виникла перш за все те, що старі градирні прийшли в свою непрацездатність. З точки зору екологічних міркувань, винос води в атмосферу був значний. І тому ми вирішили замінити старі градирні на нові. Отже, існує універсальна технологія заощадження ресурсів підприємств та охорони природи. Сьогодні Братеп ЕКО випускає всі типи градирень малої, середньої та великої продуктивності, залежно від потреб замовника. Приміром, установка, що зараз випускається підприємством, найпотужніша. Її під силу обробка 600 кубометрів води за годину. Але всі технічні елементи обладнання різних модифікацій розроблено з урахуванням габаритів автотранспорту, до того ж легко складаються. А це, в свою чергу, дає можливість зменшити витрати на перевезення. І тривалість монтажу устаткування на об'єкті невелика – до 2-3 тижнів. Полімерні зрошувачі, які замінили застарілі системи, забезпечують сьогодні потрібну температуру зворотної води. До того ж, вони досить компактні, що дуже зручно при їх транспортуванні. Використання таких ресурсозаощаджуючих технологій дозволяє підприємствам-замовникам окупити вартість установки протягом одного року. Саме такі системи зараз впроваджено на черкаському підприємстві «Азот». Люди нас послушали, сіли, посчитали свої можливості і сказали нам, що ми беремо на себе обов'язательство вместе з вами за 30 суток вложитися. Я вам скажу, ми від них отримали. Мы еще и проплаты им не делали, мы от них получили. Все оросители. Они лежали у нас на складах, их транспортом мы не доставили. Дальше мы получили от них нормальную техническую документацию, сделали подготовительные мероприятия. Підприємство Братеп ЕКО має власне виробництво. Від комплектуючих до завершених систем. Фахівцями на будь-якому підприємстві проводиться передусім ретельне обстеження стану діючих обігових циклів і видача технічних рекомендацій. Головне, щоб вибір кінцевого варіанту, чи то заміна існуючих систем, чи реконструкція старих, був вірним та вигідним замовнику. І тоді групи інженерів-проєктувальників та інженерів-наладчиків виконують весь комплекс робіт та нададуть певні рекомендації. Прежде чим приступать к выпуску какой-то новой серийной продукции, мы проводим исследование рынка. Мы берем самое передовое, лучшее, что выпускается, допустим, в Европе. Делаем привязку к нашим условиям, естественно, чтобы это было недорого, чтобы максимально выпускалось нами, и делаем это изделие. Комплектуючи від Братепу, не тільки більш дешеві, ніж західні аналоги, але й більш вигідні для використання саме на вітчизняних підприємствах. Адже замовник має можливість в процесі експлуатації своєчасно замінити будь-яку запчастину. Незалежно від того, що гарантійний строк у 5 років вичерпався, фахівці зможуть швидко та якісно полагодити чи модернізувати обладнання. До того ж, вам порадять найбільш оптимальне рішення для реалізації технічного завдання. Навіть якщо замовник не одразу знайшов потрібну модифікацію, фахівці вирішать це питання. Адже виробник завжди має можливість реалізувати будь-яке побажання покупця. Кожне підприємство України чи навіть за кордоном може звернутися до нас, і наші фахівці обстежать їхнє обладнання, обстежать стан їхньої градирні і зроблять технічні пропозиції, технічні рішення, які будуть запропоновані для вирішення їхніх проблем. І це робиться безкоштовно і на високому технічному рівні. Значну економію коштів забезпечує застосування енергозберігаючих технологій, обладнання та систем. Приміром, електродвигун для вентиляторів, що має змогу переходити на економну швидкість і споживає електроенергії значно менше. Додатково, фахівцями Братепу розроблено цілий комплекс схем автоматизації та управління, що дозволяють регулювати режим роботи обладнання в залежності від змін температури повітря.
Один из наших новых разработок, которые мы внедрили с 96-97 годом, является применением технологических элементов растителей и водоловителей в использовании снегорючих материалов. Это ПВХ. Кроме того, что они имеют лучшие показатели по охлаждающей способности, то есть этот материал смачиваемый. И значит, он, с него лучше происходит испарение воды при охлаждении, значит, и лучше охлаждающая способность. Кроме того, он является негорючим материалом. Конструкції систем зворотного водопостачання різних підприємств, а також наявність сучасного обладнання та комплектуючих дають змогу броварчанам розробляти будь-які технічні рішення. І незаперечним фактом є те, що вітчизняні ресурсозберігаючі технології сьогодні завойовують світові ринки. Найкращим свідченням цього є контракти на реконструкцію декількох закордонних підприємств. Серед них – Кишинівська ТЕЦ в Молдові, болгарський «Булгарспиртзавод», підприємства Греції, ряд систем у Росії. І хоча учасниками тендерів були провідні європейські фірми, перевагу віддали броварчанам. Про рівень робіт свідчить ще й той факт, що фінансування проєктів проводилося Світовим банком реконструкції та розвитку. А він, як відомо, до використання своїх коштів ставиться дуже прискіпливо. Ми виграємо свої тендери завдяки, перш за все, завдяки комплексній можливості комплексної реконструкції чи цілого комплексу робіт, які ми пропонуємо замовнику. Так як я вже говорив, ми і проєктуємо, і виготовляємо, і встановлюємо, і допомагаємо правильно експлуатувати це обладнання. Економіка країн Східної Європи сьогодні активно перебудовується. Саме українські виробники пропонують одну з найцікавіших розробок в галузі економії ресурсів. Свідченням цього є успішне впровадження проєктів акціонерного товариства «Братеп Еко» на ринках багатьох країн. Зараз настав час використати весь потенціал національної науки для модернізації промисловості. Адже заощаджена енергія – це ефективна економіка, якої сьогодні так бракує Україні.